Ви знаєте, я дуже часто подорожую. І адміністрація президента, і всі інші випадки. Спілкуюсь з людьми на Київщині, на Черкащині. Одне з питань, яке турбує сьогодні суспільство, це безпека. І безпека на вулицях. Тому що кримінальний стан у нас дуже сьогодні поганий. І кількість і зростання таких серйозних речей, як пограбування, як бандитизм фактично і таке інше, ми бачимо. Тому треба захищати і використовувати. Можна одне маленьке питання? Перепрошую, що я зараз перебила вас по-гарячому. Да? А причинно-наслідковий зв'язок? Чому у нас зростає кількість кримінальних злочинів? Да? Ми вирішуємо одну проблему, але не рішимо причину цієї проблеми. П'ятий рік в країні йде війна. І продовж, це перше. Вона на частині йде нашої країни. Друге питання. П'ятий рік йде зубожіння народу. Давайте це слово вже не використовувати. Третє питання. Від'їжджають люди. Заробітчан кількість зростає. Так. Чому це? Тому що люди і зараз від'їжджають. Тому що що? Тому що люди не бачать перспективи. Правильно. І не бачать комфортного і безпечного життя. А ви скажете життя. Про пріоритети. Ми використовуємо величезну кількість на силовиків, які мають захищати людей, щоб вони не крали, бо в них нема грошей, бо вони зубожіли і мають від'їжджати. Ну я не бачу логіки. Я хотів би відповісти на запитання, чому ми не голосували в 2014-2015 році і акцентували тоді ще увагу на тому, що борги треба повертати, а не брати їх ще більше. Треба не продавати землю, а треба зробити таким чином, щоб люди були зацікавлені тут, в Україні, працювати цим на власній землі. Зроблено будете це? Ну ви ж проголосували цей за нього. Бюджет, коли в нас є війна, люди на карантині вже півроку з березня місяця, і треба забезпечити хоча б зарплати і мінімальне зростання цих зарплат. Тоді, а також тоді не треба говорити, треба робити так, щоб люди не виїжджали. Скажіть чесно, це бюджет для зубожілої країни, аби втримати штани, поки ми не отримаємо міжнародну допомогу. А ми про це і кажемо. Ні, ви кажете зараз ми не кажемо, так. Ви кажете так, що всі погані, зубожили, а ось так. Країни для того, щоб вона взагалі збереглася і вижила цей рік. Треба мати хоча б якийсь документ. Що? А далі треба сідати і розробляти план дій. Почекайте, і першим вас слід кроком був розробляти план дій. В нас чого не його зараз було, не розробили? Ми чого? Не є представниками влади. Ми на сьогоднішній... Ну як же ж так? Ви брали всю відповідальність 5 років. І що ми побачили? Ми побачили, що розвалили повністю медичну галузь. Ми побачили, що ви, налаштувалися на продаж землі. Ви пам'ятаєте, скільки було грошей в казначействі 2014 рік? Чому ж ви тоді не думали? Ви добудували ту стіну чи ні? При чому тут стіна до армії? Які кошти розкрадалися через армію? Ми не знаємо про це. Чомусь ці кримінальні справи сьогодні не розслідуються? Я був на Майдані. Ні, ви були на фронті, ви армію бачили? Послухайте, я бачив багато чого, і армію бачив. Бачив, повірте. Ні, не на фронті. А от, але ж коли ця армія будувала ще, її не було, 5 тисяч людей тоді було. Слухайте, вже півтора року існує нова влада. Нема вже тих, кого ви кажете, в єдиному, скажімо так, осередку. Зараз вже півтора років Зеленський, говоріть про Зеленського. Ви проголосували за документ, який був запропонований представниками вже нинішньої чинної влади. Ви примкнули до них як опозиція, ви себе позиціонуєте, але ви проголосували цілком за цей документ. За все, ви берете відповідальність. Кроки, які... Ні, за певні кроки. Ви проголосували за документ. Ми, ну так же ж не може бути. Ми не можемо брати відповідальність за те, чим ми не управляємо. А, ви берете тільки за акцизи відповідальність? Ми допомогли прийняти цей документ, який боронить цю державу сьогодні і дає можливість якось пережити ці кризові дні і місяці, які сьогодні є.